порядку їх надходження. Правильно, пропозиція депутата Поповича була висловлена відповідно стенограму раніше. Все. Прошу вас, із двох без мого дозволу слово не беріть. Петро Зінович, без мого дозволу слово не беріть. Ви ж не просили. Депутат Попович взяв слово без вашого дозволу. Я чекав на ваш дозвіл. Це не зауважно. Шановні колеги, прошу вас, Ольга Михайлівна Матвіївна, ви піднімали руку, будь ласка. Я піднімала руку, я хочу сказати. Шановні колеги, зі мною тих, кого полегали у свій час, в КГБ цих людей не було. Цих людей не було і тоді Дмитра Васильовича, і Степана Васильовича, як ми робили цю справу. І я хочу спитати вас, до чого скочується Івано-Франківська обласна рада? Де дівається наша з вами демократія? Ми ж з вами стояли на майданах і казали, дай чесне слово. Ми ж з вами сказали, дай це чесне слово людям. Я робила це протягом усіх цих років. Я робила це чесно. Я робила це так, як це належало робити. Але я про того, аби телебачення партизувалося. Я проти того, аби якась одна політична сила володіла інформаційним простором. Це неправильно. Так само я, комісія на цей раз трійка, уже робила ці, винесла свій висновок, що вона не може прийти до певного рішення. Шановні колеги, я погоджуся з кожним вашим рішенням. Дякую. Але я хочу сказати словами і не застенки. Є боротьба за долю України, все решту лиш великим близькоборством. Давайте зрозуміємо, є частина людей, яким дуже потрібна миска. Я до них належу, не хочу.